криваві розбірки у міському протитуберкульозному диспансері. Тут пацієнти мало не вбили відвідувача. Причина просто вражає: чоловіка кілька разів полоснули ножем через телевізор. Ігор прийшов провідати кохану, а та йому поскаржилася. Пацієнти з сусідньої палати відібрали в неї телевізор, тож чоловік вирішив провчити на хаб. Я їх взяв бамі, типа бум, ну, столкнув, вони мене толкнули, ко мені підійшов перший, той, що маленький. Зав'язалася бійка раптом. Ігор відчув, що в його тіло встромили ніж. Опоненти вдарили в груди, намагалися поцілити в шию і зачепили голову. Поранений дивом вирвався і вибіг у коридор. Криваву різанину зупинили медики. Так, на щастя, рани виявилися неглибокими. Отямившись, постраждалий розповів, з чого почався конфлікт. Виявляється, чоловікам, які його порізали, Ігор позичив 200 гривень. А ті не лише борг віддали, а й віддячили. Подарували його дружині телевізор. Вони їй дають телевізор, через 3 дні вони забирають. І сьогодні Лена ко мені дзвонить. Вони просто забрали той телевізор, який дали. Я підійшов до них спросити, ну, чому. А от інші учасники конфлікту кажуть, Ігор їх не так зрозумів. Телевізор вони не подарували, а позичили. Коли в палаті стало геть нудно, пішли забирати. Розлючений гість першим напав, а вони захищалися. Я тут ще нахожусь винуватим, що прийшли сюди. Бухой забирать мою вещь. Я свою вещь не могу распорядиться своей вещью, потому что этому парню захотелось, чтобы у этой девочки стоял телевизор. У топ-диспансері буває різний контингент. Втім, ножами пацієнти ще не вимахували. Медики дуже перелякалися, і це пощастило, що служба охорони приїхала вчасно. Але про пережитий жах у лікарні не хочуть розказувати. Директора нету, тогда я не знаю даже, кто вас может. Зараз усі учасники конфлікту вже покинули тубдиспансер. У поліції про різанину знають, але провадження не відкривали, бо чоловіки встигли помиритися. У кого зрештою залишився телевізор розбрату – загадка.